Тетяна Власенко вже більш ніж 20 років працює головним художником в одному з театрів Запоріжжя. Звісно, за цей час встигла зробити велику кількість картин з різних матеріалів. Але одна з останніх її робіт – це мотивуючий постер з гудзиків «No one is alone» – «Ніхто не один». У мене такий рід медитації. В мене такий рід медитації. Я сортую гудзики по кольорам, розмірам, нанизую їх на нитку. І завжди залишалась одна-дві безпарні. Я їх складала в окрему велику баночку. Коли вона була вже повна, я зрозуміла, що вони майже нікуди не йдуть. А викидати шкода. До того ж, якщо вони вже всі разом, отже не самотні. Так і народилась ідея створення цієї картини. Реалізація ідеї тривала досить довго. Спочатку Тетяна працювала над картиною у вільний від роботи час, а влітку пішла у відпустку і цілковито присвятила себе створенню постера. Каже, так вирішила подарувати нове життя забутим речам. В якийсь момент гудзики у банці скінчились, а роботи залишилося ще багато. Тож жінка попросила допомоги у знайомих та колег і розмістила пост у соціальних мережах. Находили мене люди. Мене знаходили люди, знаходили номер театру. І тут пішов просто нереальний потік цих гудзиків. Приходили люди, і майже усі почали розповідати свої історії, пов'язані з гудзиками та дитинством. Ці історії мотивували жінку залучити до створення картини колег. Усім театром пришивали нові гудзики. А восени майстриня відправила свою картину на фестиваль клаптикового шиття до Києва, де домовилась з організаторами, щоб кожен охочий долучався до створення та пришивав нові гудзики. Коли я спитала організаторів, чи є можливість здійснити мій задум, вони зраділи. Сказали, так, звісно. Робота стояла окремо на мольберті. Я вислала гудзики, нитки, і дуже велика кількість людей долучилась до створення. Так жінка вирішила об'єднати не тільки самотні гудзики, а й людей. Донести, що ніхто з нас не самотній, в кожного є людина, котрій цікаве те саме, з котрою можна поспілкуватися, пожалітись, порадитись. І часом ми знаходимо один одного ось таким незвичним способом. А для картини мандрівки виставками не закінчуються. Згодом її чекає ще одна. Тетяна планує долучати людей до створення, доки постер повністю не вкриється гудзиками.